Зараз ми знаходимося в хоспіталі. Хоспітал, який є в Іспанії, один з нових. Майже в кожному місті стараються перетримуватись таких стандартів. Велика їдальня, ескалатори, поїздки на кожен... Планта в них називається, ось там планта ДОС, є планта УНО. І на кожну планту в них є спеціальні ескалатори, які везуть. Люди очікують по сітах. Тобто, наприклад, зараз йде номер 106, ось там на моніторах. І відповідно, ми на цей номер і йдемо. Ось такий момент. На рахунок комфорту, тут прикольно, тільки краще приходити раніше. Якщо тут сіта на годину 11, на 12, дуже багато людей збігається. Це робиться маленьким містом. Дядечко там все спокійно продає лотереї, це допустимо. В Іспанії вони дуже люблять лотереї, дуже люблять різні такі азартні ігри, назву так, люблять астрологів, люблять оцих екстрасенсів і тому подібних людей, які їм щось можуть дати або зробити їхнє життя кращим. В тому числі вони надіються на гроші. Насправді більшість іспанців, вони достатньо економні, тверезо роздумують, але інколи просто мають такі маленькі витрати, які приносять їм великі витрати в місяць. Що таке маленька витрата? Вони люблять пити каву зранку, люблять їсти щось зранку, тапаси такі там дають в ресторанах, переважно тут на півночі Іспанії, але все рівно хочеться чогось перекусити, чогось іншого. Дехто п'є пиво, дехто ще собі бере дві кави. І там євро 2, наприклад, чи півтора, залежно від якості кави. Ось, вона забирає в день 2-3 євро, тільки якщо рахувати ранок. Плюс вечором дехто ще в обід ходить. Тобто вони тратять до 10 євро, 15, залежно від того, що вони їдять і що вони взагалі хочуть. Тому є маленькі витрати, які їх поїдають. А в більшості вони дуже тверезо відносяться до покупки. Якщо річ не буде їм цінна, тоді вмовити іспанця щось йому купити, ну, можна спробувати, звісно, наші маніпулятивні техніки, які в Україні використовуються, чи будь-де. Вони тут присутні в рекламі. Сьогодні ми йдемо в басейн. Температура повітря порядка 30-32 градусів. Вже не 38, як було. Але ми вже знаходимося поблизу Каріфуру. Каріфур – це магазин, в якому ми закупляємось. Правда, набагато частіше ми закупляємось в магазині Хадіс. Також Меркадон на деякий час закуплялись і закупляємось. Любимо Ашан, не завжди він є в кожному місті. Але нічого страшного, дякувати Богу, викручуємось. Зараз ми топаємо, значить, сюди. Тут буде збоку ріка. Велика, ми вже раз її бачили з тобою в іншому блозі на Турашку. Але зараз не про це. Поки я йду до басейну, хочу сказати, що просушка тіла можлива, навіть якщо ти не тренуєшся в залі, навіть якщо ти не зживаєш спортивного харчування, і навіть якщо ти додатково не слідкуєш так педантично за сном. Тобто ти висипаєшся і цього буде достатньо. Це не говорю не тому, що я це почув чи прочитав. Це насправді робоча техніка, тому що я її впровадив у Натурашко. Натурашко я використав момент, коли відмовився тиждень від, точніше місяць від залу повністю. Ходив тільки займався воркаутом, тренувався дома. Ось. І ці моменти якраз мене сильно-сильно дуже лякали, тому що я не знав, що буде, чи я буду палити жир. Агва! Ууу! Я не знав, як це буде, що це буде. Але, слава Богу, жир почав таяти. За місяць часу талія звузилась буквально 4-5 см. Відсоток жиру прорахований, це 5%. Його було, ще говорю, яких 5. Жиру втрачено 2%. Ось, і його було прораховано. Я думаю, що похибка може бути відсотків 10 туди-назад, тому що ми не перевіряли стан мого жиру в клініці. В клініці це зараз не завжди вигідно. Більше 100 євро треба викласти, щоб пройти такий повний аналіз. Ось, також період на Турашку, коли я перейшов на сушку, вдалося пройти, здати аналізи. Слава Богу, все добре.
От, лікарка сказала, подивилась середні статистичні показники, перевірила тиск і тому подібні штуки. Ось, я також слідкую за тиском на тренажері, велотренажері. Тут у нас люди загоряють, вони не комплексують, як у Львові чи в Україні. Вони собі лежать просто в парку і загоряють. Ось, і виходить так, що дуже багато чинників впливають на пульс, тому що як буде жарко, та, там температура повітря трішки піднімається, і твоє навантаження не може бути постійно однаковим, тому що є психічне навантаження організму, є фізичне. І вони коливаються, того теж пульс скакає. Тому має бути діапазон, який ти собі вимірюєш. Мій діапазон я виміряв, наприклад, в спокійному стані 90-85 ударів. Коли я починаю якусь активність в жарку погоду, пульс піднімається до 100-110. Коли я починаю крутити велотренажер при швидкості 30 км на годину, в постійному темпі, тоді пульс піднімається до 125-130. Як тільки я переходжу цю межу і починаю, як то кажуть, гасити, тоді вже пульс він просто може підніматися до там 160-150. Ось так. Ну що ж, ми зараз будемо готуватись до басейну і йти оплачувати. Па-па! Вони купують, але вони мають свідомо розуміти, за що вони платять. Це один з плюсів, який приємно вражає. Que van antes de ir a la competencia o a la competencia. Завершується пляжний відпочинок, ось як все виглядає. Ну, насправді тут дуже затишно, там протікає ріка, тут міст, люди загоряють як можуть, багато різних іспанських національностей, не побоюсь цього слова, тому що дуже багато різних людей. Від самих іспанців до африканців, до венесуельців і тому подібних людей. Мені подобається те, що тут дуже така атмосфера затишна, є поблизу кафе, ресторан, в якому ми проходили, сиділи, і там я трансляцію проводив. Дуже-дуже все просто і якісно, мені дуже імпонує. Такий відпочинок активний, він приносить своє задоволення, просто релакс, інколи навіть відволіктися від буденності, від якихось справ, важких ситуацій. Ох, як дівчинка пригнула. Ось так і потренували сьогодні. Активний відпочинок зафіксовано. Па-па, друже. Привіт! Привіт, друже! Сьогодні у нас новий день, нові закупи, які сформовані, ола, які сформовані, в принципі, з одним і тим же напрямком. У нас сушка,
харчування більше на ферментах, тобто ферменти, які в овочах, фруктах. Додатково додаються також вуглеводи в невеликій кількості в певних періодах часу, як прописано дієтологом. А які акценти я зробив за цей час? Коли я натурально скидував саме вагу, тобто без додаткових препаратів протеїну, креатину, також бетцену, я не скажу, що це не натурально просто. Це є виробники, які на цьому заробляють, я щоб це обійти. Скидував на продуктах. Продукти мене постійно мотивують, тому що це просте харчування, тобто я харчуюся і на цьому набираю масу і на цьому скидую. Тобто в процесі натурашку, друже, ти побачив, як сформувалася маса, як сформувався об'єм, і відповідно зараз йде період просушки, де мені вдалося позбутися зайвих кілограм жиру, і також трішки відповідно нікуди від того не дітися, йде м'ясо, тобто м'язевих тканин. Але з загальної суми 14 кілограм. А приблизна вага моя зараз 89, я бачу прес, відсоток жиру у мене 14-15. Тобто просушка, як на диво, пішла дуже швидко, незважаючи на те, що я не був в залі, займався воркаутом, тренуваннями удома і харчувався, як прописано дієтологом. Зараз я харчуюсь майже так само, тільки трішки він постійно коригує, вдосконалює, але, відповідно, результат, дякувати Богу, присутній. Скоро буде нові трансляції, якщо ти ще не знаєш, то інстаграм є внизу, в лівому кутку блимає. Забігай туди, я ділюсь самою цінною інформацією, саме натуральної трансформації. Якщо ти в тій темі, підключайся, буду радий тебе там бачити. Па-па!